Замість книг та конспектів – спортивний інвентар. Замість навчальних кабінетів та аудиторій – змагання «Просто неба» на міському пляжі. 14 вересня студенти-першокурсники Прилуцького фахового медичного коледжу відклали заняття заради традиційного і безсумнівно улюбленого Дня здоров'я. Звичайно, студенти першого курсу цього дня досить так довго чекали, готувалися. Ми сьогодні проводимо змагання, конкурси. І ми вважаємо, що отакі форми проведення дозвілля для студентів якраз саме буде їх гуртувати між собою. Вони краще познайомляться один з одного. Тим паче, що ми медичні працівники, ми пропагуємо здоровий спосіб життя. І хочеться побажати нашим дітям, щоб завжди отаке відчуття, отакий дух колективізму завжди був присутній у них у житті, в кожній групі. І навчання в нашому коледжі у них пройшло під такими гаслами. Що входить в наш День здоров'я – це естафети, там, перетягування каната, обов'язково по традиції волейболи перспективна і молодь. Спортивна проти викладачів, тобто молодь і досвід в поєднанні. Цьогоріч спортивно-розважальне свято об'єднало викладачів та більше 80 студентів-першокурсників. Для всіх майбутніх ескулапів День здоров'я – це щось нове. Адже кожен вперше став учасником такого дійства. Тож зізнаються – сповнені вражень та приємних очікувань. Ми зі своєю групою прийшли на міський пляж, щоб пограти в різні ігри, позмагатися між групами в змаганнях. Це для мене вперше. Нові емоції, нові друзі. У мене чудова група. Я за цей час вже з ними дуже здружилася. І нас гарно проводить, ми гарно проводимо время. Ми тут маємо можливість познайомитися з іншими студентами. Це дуже цікаво. Мені приємно бути тут. Буду приймати участь в усіх видах естафет. Це ведення м'яча, волейбол і баскетбол. А сам займаюся волейболом 7 років. І тут є можливість так продовжити навчання. І дійсно, на міському пляжі панувала особлива атмосфера. Різноманітні конкурси, змагання та естафети об'єднали команди новоспечених студентів, що прагнули, звісно, перемоги. Активно підтримували гравців і вболівальники. Одні – підбадьорюючими вигуками та оплесками, інші – у творчий спосіб – танцювальними руханками. День здоров'я для студентів медколеджу – це перш за все яскраві емоції та незабутні враження, відмічає Тетяна Котляр. Тож не дивно, що старші курси ностальгують за ним. Коли ми збиралися сюди їхати, то від студентів других курсів вже говорять, чому у нас нема? Ми думаємо, що також будемо проводити для інших студентів теж такі дні здоров'я, дні відпочинку, тільки трошки іншої форми, враховуючи епідемічну ситуацію. Завершили День здоров'я 2021 також на приємній ноті – відзначенням переможців змагань та смакуванням традиційним кулішем.